Інтимна лірика досить розповсюджена у мирний час. Деякі поети продовжують працювати цьому напрямку. Трохи розрядки від Миколи Гець у нашій студії, автор і виконавець віршів і пісень інтимної лірики. Микола, добрий день. Добрий раді день. Вас бачити сьогодні. Почуємо декламацію віршів ваших. Звичайно, я так розумію, що у вас їх багато і різні. Багато чого вже встигла трохи прочитати. Так. І в ефірі ми можемо послухати декілька, нехай вони трошки дадуть розрядки для усіх, для нас, так, тому що такий жанр теж повинен бути і у війну також, тому що він допомагає розрядитися. Так, звичайно, звичайно. Отож, слухаємо. Ну, дивіться. Коротенькі можна і трошки. Ну, я почну з вірша, от моя книжка, у вас вона є. Так. Там отака вона вийшла, дякуючи видавництву «Зелений пес» братів Карамазових, господі, Капранових. Так, так. Згадав. Значить, дякуючи братам Капрановим і їх видавництву «Зелений пес» вийшла моя книжка. Ілюстрована, я одразу, зразу всім подякую. Ілюстратор, художниця наша, дніпровська художниця Каріна Іванова, дуже їй вдячний, шикарна просто, ну, і художниця, і дизайнерка. Дякуючи їй теж вийшла ця книжка, і друга книжка вже в мене теж нею ілюстрована, готова вийти, якби не війна, вона вже вийшла. Ну, маємо те, що маємо. З чого починається ця книжка? Книжка називається «Віршовані нотатки Ловеласа», але починається вона таким віршем. «Ви пишете препубертатні вірші, говорять критики, та я скажу, панове, не переймайтесь, я насправді інший, я інтроверт у масці Казанови». Так, це ми знаємо і вже відчули, да, що ви такий інтроверт у масці Казанови. Хотіла якраз з цього приводу запитати вас, все ж показати таку свою внутрішню сутність, це не кожен осмілиться, бо у вас є багато віршів, такі вони досить інтимні. І щоб це все показати, люди ж можуть про вас багато чого подумати. Так. І можуть подумати навіть не те, що є насправді. Ось та маска, як вона працює і як вона може таки показати вас справжнього? Ну, маска, звичайно, це маска. Я не такий, як, ну, не зовсім такий, скажімо, як я в цих віршах. Тому що, ну, це перша книжка «Віршовані нотатки Ловеласа», інша книжка, наступна, вона ще відвертіша. Але не боїтесь? Не боюсь, ні. Показати. Не боюсь. Я зараз прочитаю вірш, чому я не боюсь. Так. У вас все відповідь у віршах? Так, звичайно, так. Да. Хтось пише навіки і не спить ночами. В анали війде, як крутий митець. А я пишу вірші про нас і з вами, бо я такий, як ви, Микола Гець. Ага, тобто, ну, я пишу про нас, про наше справжнє життя, про інтимну, скажімо, частину життя, тому що це невід'ємна частина життя нормальної людини, будь-якої нормальної людини. Інше слово, інша річ, що не кожен може показати цю свою частину, афішувати її чи якось там висвітлювати. А ми не звикли, тому що у нас і народ український такий, трохи ми залишаємо те, що не можна показати, чи те, що близьке, те, що інтимне, ми все ж приховуємо трохи. Ну, немає такої відвертості широкої. Я скажу, ну, є такі українські пісні народні, що дуже відверті насправді. Ну, у росіян, знову ж таки, краще їх не згадувати, але в них є частівки, да. А у нас є там всякі коломийки. Я просто колись працював музикантом весільним, і у нас там ми співали там, і Марічка Чечері, і коломийки, там, і Дай кума. І там і так багато таких пісень, які досить відверті. І це справді гумористичного характеру. Так, те, так, що, звичайно, звичайно. Те, що на весіллях чуємо, так, і те, що може бути, то звичайно, що там для такого загалу, ну, да, розважали, коли вже, розважали, коли вже так, люди трошки там посиділи, так, і чарочка пішла, і все, да, то звичайно, вже, да, трошки інший зміст вони, да, мають. І, а тут, якщо читати інтимну лірику, то вона повинна в собі щось таке нести. От як ви думаєте, чи доносите ви основу, чи доносите ви щось глибинне, чи цього вам не потрібно? Ні, чому? Ну, у мене ж є не тільки веселі віршики там про інтимні, інтимну частину життя. В мене є і лірика дійсно
інтимна, навіть трагічні там такі вірші, тому що це теж близько і це є в житті кожної людини нормальної. Ну, зараз я вам прочитаю таку, ну, довгий вірш, але він саме от з цього розряду. «Не корися мені, бо мені не потрібна покірна. Не здавайся в полон, бо не треба мені полонянка. Будь такою, як є, незалежна, але не безмірно. Дуже цілеспрямована і сильна, та не до останку. Ти невтомно йдеш до мети і змітаєш припони. Сильна воля твоя, хоч і ноша твоя нелегенька. І для тебе нема перешкод і відсутні кордони. Зупинися на мить. Йди до мене, моя ж ти маленька. Хай весь світ шкереберть полетить у війну і пандемію. Хай усі подуріють від психологічного тиску. А я ніжно тебе обійму і в обіймах зігрію. Ти в обіймах моїх станеш знову маленьким дівчиськом. І я буду тебе цілувати і пестити ніжно. І я буду від щастя шалений хмеліти тобою. І ти будеш зі мною не зовсім свята і не грішна. І заснеш, і прокинешся вся зацілована мною. І ти будеш зі мною шалена і зовсім розкута. Хоч ми будемо разом недовго і до всього готові. І ми знову розчинимося у рутині і буднях. А я житиму мрію бути твоїм знову і знову». Ну, чудовий вірш. Такий він легкий і дуже близький до багатьох, тому що це тут не так все глибоко, але водночас і дуже близько. Ну, ми кожного дня такі. Ми прості, ми можемо бути звичайними, так, і ми, звичайно, хочемо прокидатися і лягати з тою думкою, що біля нас поруч близька людина. Так, і це, звичайно, так, що всіх може об'єднати також і такий вірш. Так. І він може бути для нас таким, знаєте як, близьким, чистим, світлим. Ну, те, що ви пишете. Це класний, класний такий вірш. Ну, у вас переважно коротенькі такі. Так. Сатиричні роботи. Чому ви обрали, ну, таку сатиру, сатира-гумор, я би так назвала? Ну, чесно кажучи, ну, я ж, якби, пишу не для того, щоб війти в анали. По-перше, це мені цікаво. По-друге, життя і так складне, і у кожного свої проблеми, і грузити людей якби проблемами, ну, для чого? Хочеться, щоб люди відпочили, посміхнулися, ну, і трошки задумалися над тим, що життя все ж таки прекрасне, як би там не було. І продовжується, незважаючи на що також. Звичайно, це якраз про те. Пане Миколо, виберіть чайок, трошки теж можна попити і далі продовжувати, бо ви ж багато читаєте. Ну. Та, ну, я якби, я звик багато розмовляти, ну, робота в мене така, з людьми працювати і працювати голосом, скажімо так. Чому я почав писати, ну, такі коротенькі і смішні? Ну, по-перше, я проаналізував так те, що відбувається зараз в українській літературі, якби зрозумів, що цього не вистачає, якби, ну, і щоб не загубитися там десь між усіма, окрім того, що це мені цікаво. Ну, і хотілося щось новеньке дати людям, які цікавляться українською мовою. Тому що українську мову, звичайно, треба розвивати. Русифікація, яка йшла в нас в країні, це дійсно була русифікація насильницька. І я чесно скажу, я перший свій вірш, це була пісня перша в житті, це мені було 8 років, я написав російською мовою, хоча я жив абсолютно, мої діди, прадіди всі українці, я жив в україномовній сім'ї, але от так сталося. Більше того, в мене пісень російською мовою написано зараз більше, ніж українською. Тобто віршів я понаписував там уже більше 500 українською мовою, а пісень поки що не так багато. Хоча а пісні у вас також працюю. Інтимні, так? Інтимного характеру. Не завжди. Там є в мене і веселі пісні, там і про самогон у мене є пісня. Ми зараз, до речі, готуємо програму, таку веселу музично-літературну програму, працюємо над цим. Ну, ми називаємо концерт «До Дня перемоги», тому що перемога буде в будь-якому випадку, і ми будемо готові до цього концерту, і ми таки зробимо цей концерт, знайдемо де, хай навіть в інтернеті, але цей концерт буде до Дня перемоги, і там буде все, скажімо так. Да. Чи скільки вже репертуару готово на сьогодні? Ну, зараз готово 4 пісні, з них 3 веселих, ну, не зовсім готові, скажімо так, ми їх аранжуємо і вносимо зміни, тому що, ну, якби, нема
нет предела совершенства російської мови, да? От, і ми ще ніяк не вирішимось, як це буде в кінці кінців, але таке ж ми прийдемо, врешті-решт. Угу, угу. Так, ну слухаємо ще вашу лірику. Ну, стосовно, дивіться, стосовно українізації, да? От зовсім я недавно написав. Ось ти пишаєшся своєю вишиванкою, а розмовляєш і досі мовою чужинською. Не все так зразу. Та з дніпровською коханкою у ліжку я вже розмовляю українською. Ну, пане Миколо, ви і тут додали перчику такого. Так, так, ну, маємо те, що маємо. Ну, стосовно того, ну, мені в цьому році виповниться 55 років. І якби ті віршики, що я пишу, я ними ще хочу трошки моїх ровесників і людей, які, ну, яким за 30, да, які чомусь вважають, що, ну, вже пора там готуватися до пенсії і якби жити заради того, щоб сидіти біля телевізора, дивитися там якісь телепередачі. Або... Нехай дивляться. Ні, це само собою, але ж вони дивляться всякі серіали і дуріють з цього. Передачі від передачі різниця. Так, так, ну слухаємо. Так от, привіт передаю Андрію Подгайному, нашому земляку, лідеру гурту ТОК. І такий віршик. Для когось відпочинок – тиша, когось приваблює футбол. Але мені потрібне інше. Це секс, вайн, рок-н-рол. Така пісня, дуже відома цього гурту. Так, так. Ой, пане Миколо, що це у вас? Я просто коли читала ті ваші вірші, я з деяких довго сміялася, тому що там справді є якийсь початок, і там треба вже домислити вже кінець, ну всі розуміють, про що йдеться. Такі для розрядки, звичайно, вони підходять, але не в кожному колективі можна їх, ну, читати, да, і не скрізь вони підійдуть. Але от для такої дуже особливої компанії, для близьких людей можна це зачитати і трошки розрядити. Розрядити обстановку. Ну, да. Пане Миколо, а хто ваші поціновувачі? Чи є ті люди, які перші чують ваші вірші? Кому ви на чий розсуд даєте їх послухати і прочитати? Чесно кажучи, я все, що пишу, одразу на Фейсбуці викладаю. А бувають такі дні, що я можу написати 3-4 віршики. Тобто, а може нічого написати. Я туди викладаю, і, чесно кажучи, мені все одно реакція, тому що я ж пишу не для того, щоб війти в анали, я пишу для того, щоб розважати людей. Ну, все одно, ви ж помічаєте, що більше подобається, що менше, що вам більше подобається, наприклад? А знаєте, більше подобається, як не дивно, більше подобається, ну, на Фейсбуці, більше відгуків на серйозні вірші. Тобто, ну, на такі веселенькі, там, ну, смайликів наставлять, де та й все. А ось я виклав, скажімо, вірш, зараз прочитаю. Це я написав вже, як почалася війна, і яка й мене зачепила зараз я. І ну, от я отримав дуже багато, якби, таких... Слухаємо, пане Миколо. Я в броні, наче лицар з далеких і сивих віків. А твоя нагота, як на мене, найкраща прикраса. Я так хочу з тобою поїсти смачних шашликів, а не нюхати сморід горілий кацапського м'яса. Ось на цей вірш, ну, там, ну, дуже багато було відкликів, і причому, ну, багато хто мені писав, що... Ну, ви просто взяли, от як є такий стиль, так, японських віршів, так, коротенькі, ну, такі, але, ну, справді, у вас трошки все це інакше, але в короткому змісті можна викласти основну думку. Ну, і тут я стараюсь, ну, не розтягувати, особливо, ну, в смі, в таких юмористичних, то там чим коротше, тим краще, тому що, ну, якби, дуже довго, ну, максимум два куплета в мене гумористичні, і то я стараюсь, якби, скорочувати все це. А пісні також коротенькі? Чи, ну, чи пісні, довші? Колись я писав, в мене 4 альбоми російськомовних пісень, і там деякі пісні були там і по 8 куплетів, тобто вони такі філософські, глибокі там. Зараз я розумію, я виріс, я розумію, що, ну, пісня повинна бути 3-4 куплети максимум. От, більше ми їх не робимо зараз. Ну, тому що, якби, пісня, це зовсім другий жанр, і там треба показати не тільки ж слова, ще й, не тільки зміст, а ще й музику.
Тобто пісні, ну, 3-4 куплети максимум. А, пане Миколо, у вас така книжечка, от збірочка оця вийшла, вона така невеличка, легка, відкриваєш там дуже коротенькі віршки, так? І вона може привертати увагу якраз легкістю своєю. Так. Ви спеціально створили саме таку обкладинку, таку, такі роботи, ось все це так понаписували. Чи це таки був задум? Задум довгий, чи як ну, ви працювали над самою... Над оформленням цієї дивіться, роботи. Ну, оформлення мені допомогли дуже «Зелений пес» і дуже допомогла Каріна Іванова, художниця. Тобто там є ілюстрація, які, я їй одразу сказав, Каріна, потрібен мінімалізм, тобто буквально там такими штришками, щоб все було зрозуміло, і вона мені так зробила. Угу. Стосовно оформлення книжки, ну, які розділи будуть, я знав не одразу, але потім я сам їх якби там розклав, хоча дещо мені там підказали, дещо мені потім говорили, треба дописати сюди там один-два віршики, щоб це було, ну, так як треба. Ну, такий червоний-білий, такий одразу зрозуміло про що, то одразу видно, що це про інтим. І люди, я думаю, що так з легкістю дивляться, з легкістю читають, тобто розуміють, що така, вона не буде дуже глибокою, вона буде звичайно, для розрядки. Звичайно. І її зручно кудись покласти там з собою, десь почитати і трохи посміхнутися. Так, такий ось формат... саме такий формат. Так. Він теж повинен бути, звичайно, і зараз його не вистачає, тому що в нас багато є різних і поетів-письменників, які пишуть дуже глибинні такі роботи. І це треба мати час, треба вдумливо читати. А тут дуже такі коротенькі, і це теж потрібно зараз нам всім. Так. І наостанок, пан Миколо, хотіла почути від вас от ті, можливо, поради для людей, щоб вони легше сприймали ну, те, що зараз дуже важко, дуже всім важко. І ми це навантаження витримуємо, так. Кожного дня ми з біллю і з такою гіркотою на це все дивимося, але тримаємося і допомагаємо кожному, всім, хто чим тільки може, об'єднуємось. Тут от така от від вас іде розрядка і така легкість сприйняття. Як вам це вдається? І чи потрібно, як ви думаєте, трохи нам цього додати? Ну, по-перше, коли військовий психолог зі мною після там певних обставин розмовляв, і він, я йому дав почитати мій віршик, він сказав: «Отак і пиши. Інакше ти можеш зійти з розуму від побаченого і того, що відбувається». Саме тому я це пишу, і саме тому я людям усім раджу не зациклюватися на тому, що відбувається. Не зациклюватися. Треба... Життя продовжується, щоб не сталося. І ми повинні жити, тому що у нас ще попереду дуже багато справ. Нам треба відновлювати країну, і нам треба стати кращою і найсильнішою країною в світі. І ми так, і ми станемо такою країною. На цьому можна завершити. Чудові слова. Микола Гець, такий автор і виконавець і пісень, і віршів. Ми дуже вдячні вам, що ви прийшли сьогодні в нашу студію, трошки розрядили обстановку, допомогли нам усім зрозуміти, що треба жити далі. Життя продовжується, незважаючи ні на що. І, звичайно ж, дивіться нас в Ютубі, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Нам дуже цікаво почути вашу думку і приєднуйтесь до нас кожного дня. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, програма «Фреш». До побачення.